Привіт усім! Сьогодні ми потренуємося робити звукобуквений аналіз слів зі звуками «дз» та «дзі». Пригадаємо, як позначаються звуки. Кружечок – це голосний звук. В українській мові всього 6 голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Якщо одна рисочка, то це твердий приголосний звук. Приголосних звуків в українській мові набагато більше, ніж голосних. Наприклад, твердий звук «д». А якщо дві рисочки, то це м'який приголосний звук. Наприклад, м'який приголосний звук «ді». Буквосполучення «ДЗ» може передавати твердий приголосний звук «дз» та м'який приголосний звук «дзі». Зверни увагу, що в цих випадках дві літери передають один звук. Розпочнімо працювати. «Дзига». Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук «дз». Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові «дзига». Звуки рахуємо в квадратних дужках. 4 звуки. Порахуємо, скільки букв у слові «дзига». 5 букв. Порахуємо кількість складів. Їх 2. Пригадаємо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо «дзига», «дзига». Наголос падає на звук «и». Наступне слово «гудзик». Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук «дз». Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у цьому слові. 5 звуків. А скільки букв? 6 букв. А складів? 2 склади. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо «гудзик», «гудзик». Наголос падає на звук «у». Наступне слово «дзьоб». Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук «дзі». Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Визначимо, скільки звуків у цьому слові. 3 звуки. А скільки букв? 5 букв. А складів? 1 склад. Якщо у слові один склад, то наголос автоматично падає на єдиний голосний звук у цьому слові, і його можна не позначати. Наступне слово – дзеркало. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук «дз». Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Визначимо, скільки звуків у цьому слові. Їх 7. А скільки букв? 8 букв. А скільки складів? 3 склади. Пригадаймо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо «дзеркало», «дзеркало». Наголос падає на звук «е». А зараз спробуй самостійно зробити звукобуквений аналіз слів «дзвоники» та «кукурудза». Відео можна поставити на паузу. До нових зустрічей!